Они с легкостью могут перенести огромные шины и пробежаться с парой сотен килограммов в руках. Сегодня во Львове соревновались стронгмены. Кто победил, узнаем от Галины Якушко. Широкие плечи и крепкие руки. На жарком солнце разминаются несколько атлетов. Сегодня в центре Львова, возле памятника Шевченко, самые сильные мужчины Украины выясняли, кто из них лучше. Первыми за тяжеленные гантели берутся любители. Они должны пробежать дистанцию в полсотни метров, не выпуская из рук железа. Затем пройти еще несколько испытаний. И только трем из участников посчастливится попасть в профессиональную лигу. Цей спорт мені дуже подобається. Я прийшов з пауерліфтингу, це силове троєборіє, присідання, жим і станова тяга. І якби рішив випробувати себе в чомусь новому. Подобається конкуренція і немає якби вагових категорій. Тобто всі хлопці в рівних умовах і переможе той, хто найсильніший. Атлети піднімають супертяжелий вес. От, наприклад, це колесо весить 360 кілограм і воно вище мене. А эти крепкие парни уже профессионалы в своем деле. Победитель в этой категории сможет соревноваться за звание самого сильного человека Украины. Участников представляет легендарный украинский стронгмен Василий Верастюк. Сюда просто треба виходити, бороться, змагатися, намагатися показати свої найкращі результати. І зробити свято для глядачів, адже глядачі прийшли і готові вже це побачити. Самого сильного чоловіка після нескольких етапів соревновань определять в канун Дня Незалежності в Чернігові. Победитель буде представляти Україну на міжнародних соревнованнях. Галина Якушко, Юрій Голубінко. Подробності телеканал Інтер. Львів.